Я вам приведу таку цікаву деталь. Вчора до мене звернувся керівник фракції блоку Петра Порошенка «Солідарність» Володимир Бондар. І каже: Володимир Петрович, до нас звернувся Ігор Гузь з проханням вийти з пропозицією від фракції блоку Петра Порошенко виразити недовіру голові обласної державної адміністрації. Ви знаєте, мене просто нема слів. Ну якби це вже УКРОП виходив з пропозицією, ну Батьківщина, ну радикали, ну Свобода, ну блок Петра Порошенка. Ігорю, тобі треба чимось займатися зовсім іншим. Оце мої відносини, розумієте, ну, з Ігорем Гузьом.